Найстаріший дуб столиці росте у дворику між кількома багатоповерхівками. Рослині загрожує небезпека, передусім через брак вологи, адже земля навколо неї вкрита асфальтом. Навіть той невеликий шматок ґрунту, що ще належить дереву, дуже втоптаний. Встановити паркан довкола нього та повісити на нього природоохоронну табличку і зібралися учасники акції «Не дай дуба». Ініціаторами ж її стали мешканці довколишніх будинків та київські екологи. Це важливо, тому що саме таким методом ми можемо привернути увагу громадськості, проінформувати людей. І взагалі я можу вас запевнити, що ви спитаєте, може, одна із 20 людей чи одна із 50 людей Києва може знати, де росте найстаріше дерево Києва. Люди просто не знають. Місцевість, у якій росте дуб, історична. У 19 столітті вона належала Вільгельму Крістеру, німцеві за походженням, що створив на своїх угіддях справжній рай зі ставками та рідкісними рослинами. Проте, за свідченнями істориків, найбільше зі своїх дерев Крістер любив дуб, що ріс якраз напроти його будинку. Дуб, який нині носить ім'я Крістера. Об этом дубе в журнале «Пчела» еще 1800, не помню, 70 какой-то год, еще писал Сашенко о том, как Шевченко с Кристером, со старым Кристером Гельмутом, как они здесь пили, чай пили, беседы проводили. Історик Віктор Король підтверджує, що впродовж останнього свого приїзду до Києва гостем Вільгельма Крістера був Тарас Шевченко. І вони мали звичку, традицію таку, кожного разу сидіти під цим дубом і розмовляти найстаріші теми, теми з історії Києва і так далі, і так далі. За словами ученого, у часи Крістера в цій місцевості росло близько сотні дубів довгожителів. Нині залишилось менше половини. Дерева підпилюють або ж заковують у бетон, від чого ті помирають. Тим часом, на думку науковців, якщо дубу не заважати, він може прожити понад 1000 років. Олена Угрин, Артем Михайлов, 5 канал.